Цікава ваша думка, колеги, з приводу того, що буде з Петром Порошенко, якого сьогодні звинуватили фактично в підготовці державного перевороту, якого звинуватили, що хто? Зеленський. Я не чув. Зеленський. Не чув про Порошенка жодного слова. Ну ви що? Ви я теж не чув. Ну, слухайте, ви ж розумієте, що персони з України, які з росіянами вели перемовини щодо залучення. Я сприйняв це як Порошенка. До цього було порівняння, що я не Порошенко, я на бульдозер залазити на трупах не буду. Я і такий інший. Петя. Причому скрізь оце зневажливе. Петя було просто червоною ниткою. І навіть Мосійчук вона це вловила, і вона сказала, може, типу, годі тут боротьби Порошенка з Зеленським продовжувати стадіон так стадіон. Саме тому я хотів би спитати вашу думку, які наслідки. Ну, і ми з вами чудово розуміємо, хто розганяє стейтмент 1 грудня, Майдан, Зеленський вводить військовий стан, ми всі виходимо проти військового стану і таке інше. Ваша думка, що Зеленський цією прес-конференцією передав Порошенку?